Контроль якості на всіх етапах. За таким принципом працює колектив Кривбасводоканалу. У цій лабораторії щодоби досліджують показники питної води, яка надходить споживачам. Наше підприємство щодня контролює якість питної води, яка подається мешканцям міста. Контроль здійснюється двома лабораторіями. Це лабораторія з контролю виробництва і хіміко-бактеріологічна лабораторія. Лабораторії мають відповідні сертифікати та ліцензії для провадження своєї діяльності. Контроль якості проводиться щогодини за певним переліком показників, які регламентовані державними санітарними нормами та правилами. Проби відбираються щогодини. Контроль якості розпочинається ще на етапі відбору сирої води з водосховища. Далі на різних етапах її очистки – у відстойниках та резервуарах після хлорування. Питну воду ми перевіряємо на такі показники, як загальне мікробне число, загальні каліформи, ентерококи, наявність або відсутність їх в питній воді. Забір води ми беремо кожного дня. От в нас по плану зранку це відбувається, в 9 ранку ми відбираємо, о 10 годині ми проводимо аналіз, кінцевий результат якого буде відомий тільки через 24 години наступного дня. Фахівці лабораторії перевіряють воду і на вміст хімічних сполук та дотримання їх безпечних концентрацій. Визначаємо такі мікроелементи, як цинк, кадмій, селен, ртуть, миш'як, хлороформ, бромоформ, дибромхлорметан та інші. Пестициди також визначаємо та бензопирен. Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» суворо контролює якість питної води у Кривому Розі. Працівники лабораторії контролю якості цілодобово здійснюють відбір проб води джерела та у розподільчій мережі і досліджують їх за наборами показників, регламентованих державними санітарними нормами. Отже, можна стверджувати, що питна вода у Кривому Розі відповідає вимогам чинного законодавства. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.